Дорогі брати і сестри, послухаємо Євангеліє від Святого Луки, 2 розділ, вірші з 1 по 14. «І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидова, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатися із Марією, із ним заручною, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалила, казали: слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля». Це Слово Боже. Христос народився. Слава. Два найбільших свята є в нашому річному християнському календарі. Це Різдво Христове і Воскресіння нашого Господа. І є добра традиція проповідницька в такі дні підкреслити історичність цих подій – Різдва і Воскресіння. І те, що Різдво Христове є історичним фактом, ми засвідчили нашим вітанням сьогодні. Христос народився, славімо Його. А головним доказом того, що народження Христа є історичним фактом, це свідоцтва істориків, яких звали Матвій та Лука. І набагато важливішим є те, що вони були натхнені Духом Святим, а не писали самі від себе. Отже, Слово Боже свідчить нам про народження Ісуса таким чином. Сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Це наш центральний вірш для проповіді. І от перша теза, перша думка, ми її продовжуємо. Народження Ісуса – це історичний факт. Біблійною мовою, кажучи, це написано. Перший і другий вірші нашого євангельського читання у Луки свідчать, що це трапилось тими днями, коли кесарем в Римі, в Римській імперії, був Август, а владу над Сирією мав Квіріній, тобто намісником був. Імена ж Марії та Йосипа, відповідно, були записані в тих же сувоях, де й імена решти мешканців Юдеї, Галілеї, провінції Сирія та всієї Римської імперії. Якщо ці документи з часом і втрачені, то ми маємо інші. Це перший розділ Матвія і третій розділ Луки, де натхнені Богом євангелісти зберегли для нас родовід Господа Ісуса Христа. І це написано. Що ще написано у Біблії стосовно народження Месії? Вже перша книга свідчить, що насіння жінки зітре голову змієві, тобто знищить гріх, смерть та диявола. А Ісая за 700 років до втілення Бога Сина пророкує: «Ось діва в утробі зачне і сина породить». Лука повідає нам про вагітну Марію в 5-му вірші та її пологи. «І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них». Отже, радіймо, сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Цей Спаситель – наш брат у тілі, людина, як і ми. Але також у псалмі написано: «Жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу
Богові. Тому Спаситель не просто людина, але сам Господь Бог, що стався людиною. Лука завершує родовід Ісуса в 3 розділі, називаючи його сином Адамовим, сином Божим. І ця фундаментальна правда подана нам Святим Духом із історичними подробицями, про які було написано за сотні років до самої події. Як і було обіцяно, Спаситель походив із роду Давида, 4 вірш, та народився від Діви у Віфлеємі. Отже, сьогодні в Давидове місті народився для нас Спаситель, який є Христос Господь. Слово предвічне сталося тілом, як каже Іван. Бог прийняв нашу плоть у Віфлеємі, Давидовому місті, за часів перепису Римської імперії, коли кесарем був Август, а намісником Сирій Квіріній. Народження Ісуса – це історичний факт, задокументований у Біблії, а історичний контекст Луки перебуває в злагоді з свідченнями світських істориків. Наша друга думка – що ж означає факт народження Ісуса? Творець Всесвіту стався частиною творива. Той, хто створив небо і землю, той, хто предвічно був народжений від Отця, сьогодні народжений від Діви. І тепер, як каже Павло, у ньому тілесно живе вся повнота божества. Є прекрасна американська духовна пісня «В його руках цілий світ». І там такі вірші, оце «В його руках цілий світ». Така думка. Але сьогодні в Давидовому місті Марія породила свого первенця, сина і його сповела. Той, хто тримає в своїх руках весь світ, лежить на руках Марії. Той, хто є одним цілим з Отцем, той, хто посилає сонячне світло, даючи нам тепло, даючи нам хліб щоденний, сам Бог Син стався сином людським і тепер потребує опіки юної мами. Йому треба бути нагодованим материнським молоком, бути зігрітим та загорнутим у чисті пелюшки. Так, сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Той, хто є відділеним від бруду гріха, зійшов у цей гріховний світ, подібно до нас, будучи омитим водами та кров'ю Марії при пологах. Можливо, не кожен погодиться з останнім моїм твердженням. В церкві з давніх часів певні богослови вірили, що Ісус міг народитися не так, як кожен із нас, природним чином, а міг просто пройти крізь утробу Марії. Чи можливо це для Ісуса було? Певно, що можливо. Принаймні, по воскресінні наш Господь з'являється у кімнаті із зачиненими дверима. Але я, чесно кажучи, не вірю в цю теорію, яка не підтверджується Писанням ніяким чином, бо Лука каже про пологи Діви Марії як про звичайне народження дитини жінкою, хай і завагітніла вона дівою. Породила вона свого первенця і його сповела. І цей факт показує, що Бог, який створив закони природи і ними керує Всесвітом, сам став під дію цих законів фізики, хімії, біології. А також він став під інші закони, людські закони, під вимоги 10 заповідей, під всі інші вимоги церемоніального закону євреїв і інші заповіді, які були дані Господом в П'ятикнижі. І цей факт показує, що Бог, який написав плани нашого життя, дозволив, щоб його записали у документи, в які записували імена кожного підзаконного єврея. Подібним чином, як він дозволив, щоб і його мати Марія, і його земний батько Йосип, також їх імена були записані в перепис за наказом царя Август. Отже, сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І наша третя думка, третя теза, що означає факт народження Ісуса для вас особисто.
тільки те, що написано. Спаситель народився для вас особисто. Ісус став під дію Божого закону та людських законів, щоб виконання законів ним могло бути зараховано потім кожному із нас і вам особисто. Він народився як звичайний хлопчик, щоб ми могли бути народжені згори від Духа і від води хрещення через Боже Слово. Бог Син народився від Діви для того, щоб ми не тільки отримували від Нього хліб щоденний, бо Бог посилає сонце і дощ, і дає хліб не тільки праведним, але, як каже Господь, і неправедним. Але Ісус прийшов, щоб стати хлібом, що з неба зійшов. Щоб ми знали Ісуса як Спасителя, що приніс своє тіло на викуп за вас особисто. Бо для вас народився Спаситель. І той, хто народився, омитий водами та кров'ю Марії, в кінці свого земного шляху пролив свою кров за вас особисто. Із його боку потекла кров та вода, коли він був проколотий списом, коли хотіли римські воїни і центуріон переконатися в його смерті. Все це для того, щоб очистити вас від усякого гріха. Отже, наша тема. 11-й вірш. Сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Наша четверта думка на сьогодні. Чи цей факт народження Спасителя є дієвим для вас особисто? Під час Різдва інколи чуєш, що Христос прийшов до бідних, а не до багатих. Згадується стайня, в якій він народився, і поклоніння пастухів. Але написано не раз в Біблії, що Христос прийшов до всіх, щоб бути спасителем усіх людей. Але написано також, що Христа привітали не тільки бідні люди, але й багаті. Можемо згадати тих волхвів, яких привела Віфлеємська зірка на поклоніння. Отже, Христос прийшов до всіх, до Августа, до Квіріния, до тих дрібних чиновників, що записували імена Йосипа та вагітної Марії, до своїв із переписом населення. Христос прийшов до всіх, зокрема, він прийшов і до царя Ірода. І хтось із цих людей, кого ми згадали, знав Писання, хтось мав дуже слабке уявлення про Слово Боже. Ну, я думаю, що імператор Август, очевидно, був дуже далекий від Біблії, єврейських писань. Квіріній, певно, вже ближчий, бо був намісником в провінції, до якої входила Юдея, де жили євреї, і у них ці священні книги – саме значення цих священних книг, як ми знаємо з історії, ускладнювало для язичників роботу, для прокураторів, для намісників таких. Але тим більше далі дрібні чиновники, які проводили перепис, звісно, були ще ближчими до Слова Божого, і хтось із них міг бути, я думаю, навіть і євреєм, відповідно до того, як були митники, які працювали на окупаційну владу, саме євреї. Тобто, багато цих людей знали, що має прийти Спаситель, Месія. Але дивлячись на Віфлеєм, Єрусалим, Юдею, і порівняємо з сьогоднішнім життям нашої України, чи можемо ми собі уявити, щоб хтось у нас в Україні зовсім ніколи не чув про Христа? Ми живемо не в Пакистані, не в Саудовській Аравії, все ж таки, браття. І тому, повертаючись до царя Ірода, ми переконані, що подібно до будь-якого громадянина України, він знав про прихід Христа, що він має статися. Пам'ятаємо, що один раз він покликав книжників для того, щоб переконатися, в якому місті, де саме народиться Спаситель. І йому сказали – у Віфлеємі. Якою була тоді реакція Ірода на прихід Месії? Вбити Ісуса. Ісус заважав Іроду. Проблема грішника, що любить свій гріх, полягає в тому, що Ісус заважає нашому гріху. І грішник, що не кається, ненавидить Господа, ненавидить Христа. Коли ми аналізуємо, чому наші євангелізації не є такими успішними, як хотілося б, то, думаю, є дві проблеми.
Перша проблема, звісно, в нас. Щось не так з нами, коли ми не приводимо своїх родичів і друзів до Христа. А інша проблема, звісно, в тих, хто не хочуть приходити. І нічого дивного, що невідроджений Святим Духом грішник не хоче прийти до Бога. Біблія свідчить, що грішник сам не може цього зробити. Але чи є секретом для невідродженого грішника в Україні інформація про те, що Ісус помер за гріхи людей? Особливо для інтелектуалів, які знають зміст Писання, але не вірять в саме Євангеліє, в саму добру звістку, в послання саме. Пам'ятаю цитату одного із таких діячів, який вважав себе атеїстом, але любив використовувати біблійні образи в творчості, і ось йому належить такий рядок. «Жахливий, задушись холодними руками свого ненародженого Христа». Вважаю цю формулу дуже влучною. Людина не може вбити Бога, так само, як Ірод не зміг вбити немовля Ісуса. Але Ірод вбив Ісуса у собі. Він застудив на смерть себе, бо задушив в собі холодними руками свого ненародженого Христа. Ми не можемо прийти до спасіння самі без Святого Духа. Але якщо людина полюбила гріх більше, ніж Бога, тоді здатна на що завгодно. Щось схоже на аборт, на дітовбивство. Протестуєте добрі новині про Христа, або вже знати цю новину, бути відродженим Святим Духом, але тим не менше задушити холодними руками свого ненародженого або вже народженого Христа. І наша п'ята теза – що ж нам робити сьогодні? Один чоловік спитав апостола Павла в ситуації, яка видавалася йому безвихідною. «Що робити мені, щоб спастися?» І йому відказали: «Віруй в Господа Ісуса, і будеш спасений ти сам та твій дім». Якщо хтось до цього не знав Христа, знайте, сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, Христос Господь. Повірте в Нього як у вашого особистого Спасителя і будете жити. Якщо ви знали, але забули Христа, то знайте, що сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Покайтеся і поверніться до Нього. Якщо для нас Різдво стало ще одним святом, ще однією традиційною службою, якщо ми відчули, що наше серце охололо, якщо в співах колядок найбільше нас приваблюють слова «Не радій, землі, Син Божий народився», але інші рядки, наприклад, «Застеляйте столи та все килимами», а потім нас полонили думки про калачі, численні свята, під час яких можна пити горілку, нічого не робити, то пригадаємо іншу колядку, що свідчить тільки про Ісуса. І отцівське слово задягнулося в тіло. Але якщо ви знаєте Христа, якщо Ісус – це найбільший скарб вашого життя, то я вам нічого не можу сьогодні сказати нового, ніж наш євангельський вірш. Сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Той, хто знає всі наші гріхи, навіть потаємні, для кого вони наче записані на білому аркуші паперу або ось на цій дошці білій, з якої ми читаємо, який у нас наступний гімн, той народився у Віфлеємі та згодом був записаний в документи земних володарів як Ісус із Назарету. Він став під закон, сповнив його за вас та завершив свій земний шлях на Христі, щоб вас і мене, що мертві були в гріхах, оживити разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, як каже святий Павло. Отже, сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Віруйте і будьте спасенними. І несіть вашу віру до свого дому, щоб спасся і дом ваш. На славу Божу. Амінь.